Це новини на 10-ту ранку. У студії Марина Кухар перекладає мовою жестів Наталя Дмитрук. 25 із 38 безпілотників знищили наші сили протиповітряної оборони цієї ночі. Три шахеди перетнули кордон з Румунією. Після того були локаційно втрачені, повідомив у ранковому звіті командувач повітряних сил Микола Олещук. І кілька ударних дронів наші сили ППО збили на підступах до столиці, повідомив начальник КМВА Сергій Попко. За його даними, руйнувань та постраждалих немає. Росія знову цілу ніч атакувала шахедами. Повітряна тривога лунала у більшості областей. Мопеди заходили з півдня і з півночі, тримали курс переважно на Одещину, Київщину та Житомирщину. Відомо, що ППО працювало в цих областях, а також у Херсонській, Миколаївській, Сумській та Черкаській. Загалом повітряна загроза через атаку БПЛА у різних регіонах тривала майже до ранку, на Київщині та Черкащині майже 7 годин. На масовану атаку безпілотників скаржилися цієї ночі на Росії. Гаряче було, зокрема, у Курську та області. У мережі публікують відео одного з прильотів. Місцева влада вже відзвітувала про 12 нібито збитих БПЛА. Про атаку повідомляють і в Білгородській області. Губернатор регіону також твердить, що усі дрони збиті. Однак в одному із районів яскраво палало, офіційна версія – нібито суха трава. Росіяни сидять без світла і води. Минулого тижня у багатьох прикордонних містах люди почали виходити на мітинги, бо ані пояснень, ані графіків відключень не мають. До того ж, на Росії знову активно вибухає і палає. Яскраві кадри зібрав наш Владислав Паливода. Росіяни намагаються занурити Україну у темряву. Б'ють дронами і ракетами по енергетичній інфраструктурі нашої країни. Натомість у російському прикордонні та в анексованому Криму чомусь зникла електроенергія. У них порог дискомфорту, він не є досить високим. Тобто, коли стосується особисто, то відповідно починаються і ті протести, ті протестні акції, які сьогодні бачимо пов'язані, наприклад, з тим, що наносяться удари по відповідній території, або у них просто пропадає електроенергія. На це ніхто не сподівався. І росіяни, які так радіють обстрілам нашої країни, чомусь не раді темряві у своїй. Ось мітинг у Батайську. У нас уже 3 дні немає світла від слова зовсім. Не на мить, ні на секунду. А в декого ще й вода зникла. Тож сотні жителів Анапи навіть виходять перекривати дорогу. Схожа картина і в Краснодарі. Дайте світ! Дайте світ! Відповідь російської влади передбачувана. Вона вмикає рубильник репресій. Мітинг розганяють силовики. Припиніть цей безлад! Вийти на мітинги росіян змусив лише власний побутовий дискомфорт, а не протест проти кривавої війни, яку розпочала їхня влада в сусідній країні. Хоча сама війна вже на їхній території. Там чи не щоночі щось вибухає, горить і палає. Ось, приміром, Ростов. Попередньо удар по військовому аеродрому. А це вже безпілотники врізаються у нафтопереробний завод у Туапсе, після чого в небо здіймається густий дим. Вибухи чують і жителі тимчасово окупованих українських територій. У тому ж Криму справді гарячий сезон, а в Луганську попередньо уражений вертолітний майданчик. Україна б'є винятково по військових об'єктах РФ або із ними пов'язаними, аби послабити Росію на полі бою. А от проблеми зі світлом у них виникають не через атаки. Це наслідок санкцій. Чому така ситуація сталася? Не тому, що Україна обстріляла, а тому, що діють санкції. Те, що Росія намагається там на своїх енергетичних об'єктах відновити за рахунок китайського теж аналога в ні, ми бачимо, що воно не витримує, в тому числі природні якісь явища, там ту ж спеку. Воно не є такої високої якості, як західні прилади. І чим довше Путін вестиме війну проти України, тим більше буде техногенних проблем у Росії. Владислав Паливода, «Ми Україна», «Марафон», «Єдині новини».
І ще до теми. У Калузькій області РФ розбився військовий вертоліт Мі-28. На місці події працюють слідчі та рятувальники. Місцевий губернатор повідомляє, що екіпаж загинув. Скільки військових було на борту – невідомо. За попередньою інформацією, вертоліт упав через технічну несправність. Готували теракти у Європі. Служба безпеки України знешкодила агентурну групу ФСБ, яка працювала на Прикарпатті. Серію підпалів 19 агентів Москви планували у місцях масового перебування людей у Польщі та країнах Балтії. В торговельних центрах, на заправках, в аптеках та на ринках. Під час обшуку правоохоронці вилучили автомати, пістолети з набоями та глушниками, банківські картки та купу підроблених документів. Організатору та його спільникам вже оголосили підозру, їм загрожує довічне. У Лондоні встановили інсталяцію на честь українських атлетів, які загинули під час російської війни в Україні. На парламентській площі британської столиці з'явилися жовто-сині цифри – 487. Саме стільки спортсменів вбили росіяни. На газоні довкола розклали інвентар для тренувань – гантелі, гирі, боксерські рукавиці, весла для греблі. Інсталяцію в Лондоні відкрили перед Олімпіадою, яка завтра стартує в Парижі. Участь у ній візьмуть 140 українських атлетів. Олександр Зозуляк мріє про золото Олімпіади, параолімпіади. Тому останні кілька років тренується стріляти з лука, влучає з дистанцій у 15, 30 і навіть 70 метрів. Щоб мрія ветерана стала дійсністю, односельці подарували Сашкові лук, а він сам змайстрував собі спеціальний спортивний протез. А поки змагається на чемпіонатах в Україні і вже має чимало перемог. Більше Дар'я Цесарук розкаже. Закладаємо стрільну і пристрілюємося на цій відстані. Олександр міцно натягує тетиву свого лука. До мішені 15 метрів – ця дистанція для нього тренувальна. На змаганнях він майже без підготовки стріляв із 70. Ось так. Просто в яблучко летять усі три його стріли. Центр, він рахується як X, це центральна десятка. Тобто 10, 10 і 8. Стрільба – його хобі останні 6 років. Коли тільки починав, Сашко мав лук позичений. Тепер він у нього власний. Це подарунок односельців. У мене були великі надії на те, що я зможу пробитися ним до потужних таких результатів і прославлю нашу Україну і нашу громаду. Протез теж спеціальний. Під час стрільби він зливається із луком, наче вони одне ціле. І з часом я весь час переробляв всю цю конструкцію і дійшов до такого варіанту. Тепер Олександр майструє такі ж для інших. Ми знаходимося в лабораторії біоніки. Тут ми збираємо наші протези, значить, ми їх тут тестуємо, ми їм навчаємося ними користуватися. Наскільки це складно, Сашко знає, як ніхто інший. Він із протезом живе от уже 9 років і досі відточує кожен свій рух. Зараз буде сигнал такий. О. Протез каже, що він готовий. І ми перевіряємо. Пускання вже працює. Для Олександра війна почалася іще тоді. У 14-му до війська його мобілізували. На початку 15-го року, 25 січня, отримав поранення. Це сталося на околицях Дебальцевого. Росіяни сунуть одразу 5 танками. Нам відбиватися нічим. Після 3 днів інтенсивних боїв снарядів уже не лишилося. І сили нерівні. Олександр вирішує зупинити танк, підбивши його з гранатомета. Я заскочив під танк. Танк зупинився наді мною. Значить, викрутився, сунувся другою гусеницею в окоп і задавив мене. У мене були переломи тазу, були переломи лівої ноги, правої руки. Рятувати її було вже марно. Лікарям довелося ампутувати руку одразу. Усі ці роки Сашко носить класичний протез із корсетом на грудях. Він незручний, сильно натирає. Ходити з ним улітку неможливо, бо той через спеку просто злітає. Полегшити йому життя беруться київські лікарі. Вони вдаються до остеінтеграції, тобто вживлюють титановий імплант просто у кістку. Перевага кріплення остеінтеграції – мобільність. Немає ніяких здавлюючих ремнів, немає культіприйомника, який зажимає ті м'язи, які залишились, нічого не натирає. Я можу робити всі рухи, як звичайна людина.
Щоправда, є одне «але». Ось цей протез навчальний. На свою постійну руку Олександр все ще збирає гроші. А треба чимало – майже 3 мільйони. Та Сашко вірить, що потрібна сума знайдеться. І він зможе втілити свою найбільшу мрію – вже за кілька років підкорити Паралімпійські ігри. Така мета стоїть, я її доб'юся, хоча мені дуже складно. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, «Ми – Україна», «Марафон», «Єдині новини». В студію повернулися Олена Центила та Костянтин Лінчевський, а новини будуть об 11:00.